вечора. Вас вітає Апостроф здоров'я. І ми будемо сьогодні говорити про адаптацію виявлення та лікування туберкульозу в умовах війни. І сьогодні зі мною у студії керівниця відділу управління та протидії туберкульозу Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України Яна Терлеєва. Пані Яно, я вітаю вас. Добрий вечір. Доброго дня. Ну і, власне, сьогоднішню програму, я нагадаю, створено за підтримки партнерства «Зупинимо туберкульоз. Україна». Отож, давайте починати. Більше 5 років Україна не входить до числа країн з високим тягарем захворювання на туберкульоз. Проте залишається проблема поширення стійких до ліків форм цього захворювання. Недостатня ефективність лікування вимагала пошуку нових підходів. Такими кроками стали впровадження нових методів діагностики, ліків та режимів лікування. Ну і впровадження нових цифрових технологій. Про все це будемо говорити далі, тож залишайтеся з нами. Пані Яно, давайте про все по черзі. Безумовно, перше запитання, на яке хочеться почути відповідь, як війна, повномасштабне вторгнення Росії вплинуло загалом на ситуацію з захворюванням туберкульозу по всій країні. Ми розберемо потім окремо, десь очевидно, деталі з різними регіонами. Але коли говорити про показники загалом, наскільки вони змінилися? Звичайно, що війна вплинула абсолютно на всі сфери нашого життя, і медична галузь, вона не могла бути виключенням, а особливо такі соціально важливі напрямки, як туберкульоз, то, звичайно, в умовах війни вони набувають особливого значення. І завжди в історії були такі приклади, коли саме військові події, вони призводили до погіршення ситуації з туберкульозом. Але наслідки такі, вони розвиваються дещо пізніше, і тому, на жаль, ми вимушені констатувати той факт, що з таким більш масштабним негативним впливом війни на епідеміологію по туберкульозу ми ще будемо говорити в наступні роки. Що ми маємо зараз? Ми переглянули статистику за 9 місяців поточного року, і ми дивимося, що приблизно 14 600 випадків було виявлено і зареєстровано з туберкульозом. І це аналогічний показник, як був і в минулому році, коли не було війни. Але, тим не менше, ми розуміємо, що низка пацієнтів просто не можуть звернутися за медичною допомогою з різних причин. З одного боку, ми розуміємо, що в умовах війни на перший план пріоритетами виходять дещо інші сфери життя. Це стрес, в якому ми перебуваємо, вирішення питання працевлаштування, зараз тепла, світла, харчування. Зараз навіть житлових питань житлових треба вирішувати і так багатьом. Далі. Тому в усіх цих сферах важко собі уявити, що всі люди сумлінно стежать за своїм станом здоров'я. Тому, користуючись нагодою, всіх, хто відчуває кашель більше 2 тижнів, це один із основних симптомів туберкульозу, звичайно, треба не зволікати, не втрачати час і зразу звертатися за медичною допомогою з тим, щоб краще зайвий раз мати такі застереження і все-таки перевіритись на туберкульоз. Тому в цілому ми говоримо про те, що за даними Міністерства охорони здоров'я тільки більше 1000 медичних закладів було зруйновані або частково пошкоджені. Відповідно, є певні обмеження, коли люди просто не можуть звернутися за медичною допомогою, бо немає близько медичного пункту, бо він віддалений. Проблема виявлення. Проблема виявлення. З іншого боку, зараз те, що ми спостерігаємо таку тенденцію, вона нас дуже тривожить, а це те, що є певні обмеження і по доступу до самих медиків, тому що медики, вони страждають точно так же, як і загальне населення. Десь є і відтік за кордон, десь є внутрішнє переміщення медиків з тих регіонів, де більш активні бойові дії, до більш безпечних регіонів, хоча не знаю, де зараз може бути безпечно в країні. Тобто ця проблема. І ми зараз маємо повний доступ до всіх, в тому числі, сучасних діагностичних методів. Вони всі абсолютно на сьогоднішній день безкоштовні. Держава це забезпечує для наших людей з тим, щоб вони мали доступ. А виходять на перший план інші проблеми, інші бар'єри, коли діагностика не завжди є доступною. Логістика. І біологічних матеріалів для досліджень, і логістика з тим, щоб добратися кудись, вона також є дуже часто досить ускладнена. І банально зараз бачимо, як ми маємо обмеження до інтернету, до Wi-Fi і так далі. Не завжди можна навіть швидко знайти, куди взагалі зараз звертатися з туберкульозом. І це також проблеми, з якими ми фактично раніше не стикалися. Тому зараз звертаємо увагу в тому числі на такі аспекти. Коли говорити про ці нові цифрові технології у лікуванні туберкульозу, про які ми зазначали, зокрема, вище, розкажіть про цю адаптацію медичної сфери до цих умов і що це за
технологій, наскільки вони направду можуть полегшити життя не тільки людям, які потенційно можуть бути хворими, але і медикам фактично. Давайте згадаємо, коли ми вперше стикнулися з проблемою ковіду. І тоді, по суті, стала більш популяризованим, коли дистанційно медична сфера намагалася з'ясувати, чи можемо дистанційно проконсультувати пацієнта, а в яких випадках все ж таки необхідно звернутися саме до медичного закладу. І фактично телемедицина – це ж не нове таке поняття, воно давно було роками, але отакий попит на і більш широке розповсюдження, воно по суті почалося з часу ковід. І зараз, в час війни, ми бачимо, наскільки вже ті регіони, ті медичні заклади, ті медики, які адаптувалися і застосовують такі елементи телемедицини і інші елементи в своєму повсякденному житті, наскільки це насправді полегшує життя нашим людям, з, в тому числі з туберкульозом. Тому зайвий раз закликаємо, що коли людина відчуває, що треба звернутися за медичною допомогою з симптомами туберкульозу, чи людина перебуває під наглядом стосовно туберкульозу, уточнити у свого лікуючого лікаря, чи обов'язково йти на прийом, чи можна дистанційно вирішити ці питання, бо зачасту треба просто проговорити, можливо, розказати пацієнт, симптоматику, свої відчуття, що зайвий раз спитати. Не завжди треба для цього безпосередньо візит. З другого боку, у нас в туберкульозі є така необхідність проводити лікування або прийом протитуберкульозних препаратів саме під спостереженням або наглядом, або підтримкою. Ну, по-перше, давайте, ми всі реалісти, всі настільки у швидкому, такому насиченому темпі життя, і тут щоденно отримувати пігулки і отримувати довго, це тривалий час, мінімальний термін лікування зараз 4 місяці, а може бути лікування і 6 місяців, і рік, і 2 роки. Це ж залежно, яка форма, наскільки залежно я розумію, від форми туберкульозу, абсолютно вірно. Весь цей час проходити, це доволі таки важкий насправді час, і не завжди себе добре почуваєш. І треба суміщати іноді лікування, і роботу, чи навчання, і так далі. Це все дуже важко. І тому таке, коли людина, яка хворіє з туберкульозом, хтось допомагає цей шлях проходити, і в тому числі спілкуватися, нагадувати, приймати ці ліки, дивитися, що пацієнт правильно їх приймав і так далі. Тому у нас є таке відеоконтрольоване, в тому числі, лікування. І що це значить? Це значить, коли з допомогою абсолютно будь-якого гаджету, звичайний, простий може бути смартфон, там не треба якихось суперсучасних технологій. Це все те, що у нас в Україні доволі таки доступно. Є відео, є прості меседжери. Всюди, де ти можеш по камері поспілкуватися з медсестрою, чи лікарем, чи соціальним працівником, може абсолютно бути застосовано. Покриття інтернетом у нас було доволі таки непогане до війни. Зараз, звичайно, що все це абсолютно зрушується, і такі додаткові складнощі, з якими стикаються наші пацієнти. Але, тим не менш, ті, у кого зараз є можливість отримувати таке контрольоване дистанційне лікування з допомогою звичайного смарт-телефону, треба використовувати цю нагоду, але обов'язково максимально намагатися кожного дня бути на зв'язку, тому що відчуття, навіть десь там колір шкіри, як пацієнт говорить, запитати, щось нагадати, по настрою навіть, знаєте, тому що настрій насправді який, як ти налаштований, стан, перемогти і ворога, і перемогти туберкульоз, це також дуже сильно допомагає в тому, щоб насправді одужати. І ми дуже багато йшли до того, щоб зараз розповсюджувати цю методику. По суті, за підтримки різних міжнародних донорів, агенцій, закуповувалися і для медичних сестер, і планшети, і комп'ютери, щоб вони мали доступ. Ну так, це ж техніка, і очевидно, абсолютно, наша медична сфера не була достатньо забезпечена саме такими інноваційними технологіями в достатній мірі. Там, де сучасні керівники, то вони, звичайно, намагалися удосконалювати, щоб доступ до Wi-Fi, до інтернету був абсолютно доступний в закладах. Хоча іноді з цим є проблеми, тому що іноді протитуберкульозні диспансери розміщені за межею міста, в сільській місцевості, є певні проблеми з доступом до інтернету. Тому якщо разом з нами є представники громад, поцікавтесь, будь ласка, наскільки в ваших лікарнях забезпечено. Це зараз, ми вже, по-моєму, всі зрозуміли, що це одна з основних наших таких базових потреб – мати доступ до зв'язку, до харчування, до теплої води, до світла і так далі.
Також проводилося багато навчання, і для пацієнтів зараз також є багато таких допоміжників, де роз'яснюємо їм їхні права. Тому пацієнт має також знати, що йому може бути в більшості випадків показане таке відеоконтрольоване чи відеоспостережне лікування за допомогою того ж смартфона. Ну, от, власне, давайте додамо трохи більше інформації, детальніше про дистанційну комунікацію між пацієнтами, медиками. Ми запитали про це у програмного спеціаліста ПАС. Давайте послухаємо, пропонуємо вам відеоматеріал. Пацієнти за стандартами вимушені щодня відвідувати протитуберкульозний заклад або доткабінет, так званий, у найближчому медичному закладі, для того, щоб під контролем медичної сестри або лікаря приймати протитуберкульозні препарати. Проте такий підхід, він накладає навантаження значне і на пацієнта, і на медичну систему. Наразі не тільки в Україні, в усьому світі випробовується впровадження цифрових технологій підтримки прихильності до лікування, які дозволяють здійснювати віддалений контроль за прийомом медикаментів, коли пацієнт приймає їх вдома, користуючись певною технологією. Медичний працівник може з допомогою спеціальної системи переглядати дані про прихильність пацієнта в своєму комп'ютері. Лікар контролює, як пацієнт приймає препарати і, відповідно, реагує на будь-які прояви неприхильності до лікування. Тобто, якщо до лікаря не поступив сигнал про прийом препаратів, які поступає з відповідної технології, то лікар негайно контактує з пацієнтом за телефоном або залучає медичну сестру або соціального працівника, щоб вони відвідали пацієнта на дому і з'ясували, в чому причина неприхильності пацієнта до лікування. Для такої технології, як відеодот, застосуванням спеціального мобільного застосунку, пацієнт завантажує на свій мобільний телефон в Play Market або в Apple Store, в залежності від того, який у нього смартфон, мобільний застосунок, який називається Shured Hear. Цей мобільний застосунок прив'язаний до платформи моніторингу прихильності, до якої мають доступ лікарі. Платформа моніторингу від прихильності – це веб-сайт, захищений паролем, доступ до якого має лікуючий лікар. Він там має список пацієнтів, від яких він бачить, кого надійшло відео, від кого не надійшло відео. А пацієнт для запису відео використовує цей мобільний застосунок. Також міжнародна організація ПАС в рамках різних проєктів пілотувала і почала впроваджувати в Україні таку технологію підтримки прихильності до лікування, як смартбокс. Різні назви має ця технологія, ось так вона виглядає. Це, так би мовити, коробочка пластикова, яка має всередині спеціальний електронний модуль, в якому вбудована сім-карта, і вона направляє сигнал на платформу моніторингу прихильності, веб-сайт, який перевіряють лікарі, про те, чи була відкрита коробочка, чи ні. Тобто це означає, чи прийняв пацієнт препарати, чи ні. Також смартбокс має вбудовану функцію будильника, який за бажанням пацієнта можна вімкнути на певний час дня, коли пацієнту зручно приймати препарати. І коробочка з звуковим сигналом повідомить пацієнту про те, що настав час випити таблетку. Смартбокси ми передаємо в медичні заклади, і саме лікуючий лікар реєструє смартбокс в системі на платформі моніторингу прихильності за певним пацієнтом, поповнює смартбокс препаратами і видає пацієнту на обумовлений термін. Операційне дослідження, яке має на меті побачити, чи використання таких технологій, як смартбокс, впливає якось на результати лікування, тобто чи покращує результати лікування. Результати цього дослідження вони проінформують Всесвітню організацію охорони здоров'я, а також і глобальний світ про корисність використання таких технологій. Тобто ми дізнаємося, ми отримуємо фактичні дані для того, щоб вони стали основою для подальшого розширення використання таких технологій у світі. Пані Яно, ну, класне, безумовно, дослідження. Чому саме Україну вибрали як державу, на якій його можуть тестувати? І як це взагалі для нас в майбутньому може спрацювати в плюс, так? Ну, загалом у співпраці з пацієнтами, між медиками і пацієнтами. Будь-які сучасні ініціативи, які пропонуються для країн, це зазвичай результат перемовин на міжнародному рівні. І ми дякуємо, що зараз є міжнародна організація ПАС, яка в тому числі була одним із ініціаторів і залученою стороною до цього перемовного процесу. Ми з боку національної програми Міністерства охорони здоров'я також підтримували, що ми зробимо все для того, щоб на прикладі нашої країни показати
і переваги цього методу, і дійсно зробити ретельний такий аналіз, наскільки він може бути застосований, яка економічна доцільність цього методу, тому що насправді ми зацікавлені, щоб це не просто була короткочасна ініціатива, коли ми підтримуємо конкретну людину. Звичайно, це дуже важливо, але тим не менш будь-які чудові ініціативи, вони мають потім бути підтримані з боку держави. Тому зараз... А це дорога історія, наскільки я розумію, так? Ну, її фінансують міжнародні корпорації та міжнародні структури, але загалом для України це гроші немалі, так, очевидно. Це додатковий ресурс, який на сьогоднішній день не запланований, тому ми використовуємо альтернативну можливість, за яку я говорила, це відеодот, коли можна з допомогою звичайного смартфону, але є певні і переваги, і певні недоліки. По-перше, до свого смартфону може мати доступ якась стороння особа, і ми дуже тендітно, сенситивно відносимося до захисту персональних даних, тому що насправді стигма настільки до туберкульозу велика, що ми іноді стикаємося з тими випадками, коли людина навіть від своєї родини, від своїх близьких може приховувати цей діагноз. І ми в таких ситуаціях намагаємось також все зробити, бо людина має право на свою конфіденційність. Це право пацієнта, і ми мусимо його поважати. Тому, звичайно, такі будь-які додаткові ініціативи, які будуть додатково мати такий захист персональних даних, вони підтримуються і вивчаються для того, щоб далі потім брати для державного такого впровадження. Окрім України, які ще держави долучилися до дослідження, да, наскільки це масова історія? Це лише кілька країн поза межами Європейського регіону. Наскільки я пам'ятаю, 4 країни, але, можливо, зараз оновилася інформація. За якими критеріями обираються, зокрема, країни-учасники? Чи є якісь певні умови? Так? Ну, перша умова – це має бути сильне бажання, сильна політична воля, і має бути організація, яка буде спроможна до цього впровадження, і в тому числі мати вже успіх хороших реалізованих ініціатив і практик. Друге – це має бути донор, який буде готовий співпрацювати саме з цією країною. Для цього також будуть створені передумови для фінансування, для меморандумів чи там додаткових нормативних, скажімо так, нормативно врегульованих стосунків. Тому це такий процес досить складний, тривалий, але ми дуже раді, що Україна потрапила до цього невеликого переліку країн. Ну, безумовно, коли можна буде говорити про якісь результати вже цього дослідження, ну, якісь такі наочні, да, скажімо, які можна буде зрозуміти в цифрах, в якійсь перспективі, в тенденціях, от чи є якийсь часовий люфт? Насправді для нас найкращі результати – це конкретні люди, яких, частину з яких ми знаємо, частину історії, яких ми чуємо від наших медиків, яким ця технологія допомогла. Тому якщо вимірювати в якості життя, яке поліпшилося з допомогою смартфонів, відеоконтрольоване лікування, це вже найбільша історія успіху для конкретної людини. А якщо говорити в цілому в масштабах країни, то… А є певні коливання в розрізі регіонів, є певні особливості щодо прихильності до таких альтернативних, скажімо так, методик дистанційного спостереження. Але в цілому у нас вже майже 40% пацієнтів, які з числа пацієнтів, які перебувають на амбулаторному лікуванні, отримують таке відеоспостережне підтримку чи лікування. Це вже непоганий результат. І певний прогрес демонструє, тому що починали ми з того, що була повна недовіра, в першу чергу, з боку медиків, що як це можна, наскільки це буде вдало. Але потім показували хороші приклади. Пацієнти, медики коли самі бачили цих пацієнтів, коли пацієнти говорили, боже, мені так зручно, я не витрачаю час на те, щоб відвідати заклад. Це і медикам полегшує набагато, в принципі, з процесу. Вони більше людей, очевидно, можуть поспілкуватися з більшою кількістю хворих. Так, абсолютно вірно. То цей метод, він, по суті, зараз іще, я б сказала, на етапі до кінця невикористаних можливостей. Чому я так кілька разів і знову-таки акцентую, що пацієнти чи люди, які стикаються з такими проблемами, вони мають право знати. І це дуже добре, що ваша передача, в тому числі, створює умови для поширення цієї інформації про доступ до таких сучасних можливостей. І ми бачимо, що в ряді регіонів іще є
ресурси, куди ще можна рухатися, тому що, якщо, наприклад, брати столицю, у столиці прекрасні результати. Майже 90% пацієнтів з числа тих, хто лікується амбулаторно, мають доступ до відеоконтрольованого лікування. Це чудовий показник. Хороші, високі охоплення в Одеському регіоні, в Дніпровському регіоні. Тобто є такі регіони-лідери, а є такі, в яких трошки важче цей метод іде. Багато чим пов'язано, і культурологічні особливості, в тому числі і ментальність, і довіра до методу. Тому я думаю, що пройде ще рік-два, і це буде масштаб ще більш масштабно. Головне, щоб був доступ до Wi-Fi, і щоб люди не збідніли до тої міри, що не могли придбати собі смартфон. Телефони або якісь гаджети, це правда. Так. Ну, зокрема, про цю проблему також пізніше частково ще поговоримо. А от коли говорити ще про це дослідження, скажіть, пересічний громадянин, до прикладу я, от можу стати учасником цієї програми? Да? От як вибирають пацієнтів, які беруть участь у цьому дослідженні? Як це відбувається? Фактично, немає таких якихось дуже складних вимог до людей з туберкульозом, які передаються на будь-який метод, чи смартбокс, чи відеоконтрольоване лікування. Для цього, по-перше, людина має вміти користуватися телефоном, хоч коробочкою смартфоном, смартбоксом, хоч смартфоном. Дуже незначний відсоток людей, яким ця методика не підходить, через те, що просто не можуть записати. Іноді це живий ефір, коли спілкуємося в режимі онлайн. Іноді це треба записати, що ти прийняв пігулку, і відправити, знайти, де в телефоні зберігся цей файл, відправити його, не перевищити ліміти, бо ми знаємо, десь Viber там стільки-то хвилин має обмеження, інший месенджер стільки-то і так далі. Такі технічні, скажімо так, іноді бувають складнощі. Але зазвичай ми бачимо, знаєте, коли людина дійсно хоче, таких преград немає. Були випадки, коли жінка доволі таки похилого віку, але вона не хотіла ходити, тому що їй просто фізично важко через вік. У неї її подруга, яка проживала поруч в будинку, вона їй допомагала, вона більш така була продвинута стосовно цих сучасних технологій. Вони якось удвох записували, відправляли. Для них це був цілий процес, і вони потім вдвох дуже раділи, що ця якраз жінка, вона успішно вилікувалася, і ми також дуже з цього були щасливі за неї. А другий такий критерій – це коли пацієнт переносить основні протитуберкульозні препарати, тому що насправді більшість пацієнтів на певних етапах стикаються з побічними реакціями, і не завжди в цей момент можна проходити амбулаторне лікування, треба більше бачити цього пацієнта, частіше, можливо, аналізи здавати, а іноді навіть переводити на цей час лікування в стаціонарних умовах. Тому, звичайно, що такі альтернативні методи на цей час не застосовуються. І третій дуже важливий етап – це те, що людина має бути прихильна до лікування. Що це значить? Це значить, що людина сумлінно виконує рекомендації лікаря, не перериває, розуміє цю свою відповідальність за те, що людина лікується від туберкульозу регулярно кожного дня, чи як прописав лікар. На жаль, це і є одна із найбільших проблем, чому у нас доволі такі низькі результати лікування, тому що пацієнти переривають, не дотримуються режимів. В чому такі от методи, коли ми кожен день спілкуємося з пацієнтами, в тому числі і бачимо, як людина відноситься до свого здоров'я, до лікування, і в тому числі до здоров'я інших. Тому що якщо людина не виліковується, це вже стає джерелом можливого подальшого розповсюдження туберкульозної інфекції. А ми говоримо, що у нас не просто туберкульоз. Ми країна, яка, на жаль, це наш нащадок радянської системи охорони здоров'я, тих підходів, в тому числі тієї уваги, яка була до медицини, з перебоями фінансування, без належного інфекційного контролю і так далі. І як наслідок ми зараз маємо доволі такі розповсюджені лікарсько-стійкі форми туберкульозу. А що це значить? Це значить, що дещо менші шанси на видуження, хоча туберкульоз сьогодні виліковна хвороба, і навіть лікарська стійкість в переважній більшості випадків може бути вилікована. А друге – це те, що тривалість. Лікарсько-чутливий туберкульоз лікується 6 місяців в середньому, зі стійкістю вже триваліше. Ну, 9 тут я так розумію, що дуже важливо, що на якому етапі виявили захворювання. Чим абсолютно раніше, вірно, тим швидше, очевидно, людина має шанси одужати. Абсолютно вірно, тому, знову ж таки, відчуваєте слабкість, задишку, незначне підвищення температури протягом тривалого часу. Це
37,2, 37,1, 37,2. Це зазвичай, це так, як воно найчастіше. І один із головних таких симптомів – це все ж таки кашель більше 2 тижнів. І іноді ми пов'язуємо якісь такі стани зовсім з чимсь іншим. Там, до слабкість. Прикладу, з коронавірусом зараз можуть люди пов'язувати. Абсолютно вірно. І ой, пройде, я знаю, а іноді буває, що дві ці інфекції зустрічаються, іноді ускладнюють один одного, іноді буває важка диференційна діагностика. Тому тут головне не розраховувати на поради в інтернеті чи на те, як це було у когось із ваших друзів, знайомих, сусідів, а все-таки звернутися до медика і проконсультуватися для того, щоб все-таки уникнути цього зволікання із тим, щоб правильно встановити діагноз. Тому що насправді від того, наскільки ефективно буде вилікуваний туберкульоз, залежить, наскільки своєчасно звернулася людина. Зараз от те, що ми бачимо, наслідки війни, це з тих територій, в яких активні бої, Донецька область, Луганська область, Запорізька область, а пацієнти до територій, які перебувають поруч, в яких є доступ до медичної інфраструктури, в тизіопульмологічні центри, вкрай важкому стані потрапляють пацієнти. Тут, звичайно, не з тим, що вони не хотіли звернутися. Ворог знищив шляхи для того, щоб пацієнти могли швидко звернутися. І це якраз наші, на жаль, втрачені можливості. Ну і це виклики, які перед нами постануть, і загалом перед Міністерством охорони здоров'я, тому що роботи буде попереду ще дуже багато, зокрема і в цій частині. Давайте рухатися далі, додамо інформації. До війни Україна лідирувала щодо відповіді на епідемію туберкульозу серед країн з високим тягарем інфекцій. З 24 лютого 2022 року понад 14 мільйонів людей стали внутрішньо переміщеними особами в Україні або біженцями в інших країнах. Чимало пацієнтів з туберкульозом були змушені перервати своє лікування у районах активних бойових дій та на тимчасово окупованих територіях. Отож, як медична система адаптувалася до війни та як Міністерство охорони здоров'я працює з внутрішньопереміщеними особами, нам розповів заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. Давайте почуємо. Якщо ми візьмемо питання, наприклад, соціально небезпечних захворювань, такі як туберкульоз та ВІЛ-інфекція, то адаптація відбувалася таким чином, щоб дозволити пацієнтам бути вільними від закладу охорони здоров'я. Пацієнти, які є стабільними, які не представляють загрози для оточення, вони з першого дня війни вони отримали можливість отримувати ліки на доволі тривалий термін. Це, по суті, від 1 місяця до 3 місяців, а інколи й до 6 місяців. І за рахунок такого резерву, запасу ліків, вони можуть пересуватися територією України без прив'язки до кожного закладу охорони здоров'я. Ми активно застосовуємо принцип екстериторіальності, тобто тоді, коли пацієнт в незалежності від наявності декларації за своїм сімейним лікарем може отримати медичну допомогу в будь-якій області країни. І відповідно це стосується не лише питань ВІЛ-інфекції або туберкульозу, але й інших як інфекційних, так і неінфекційних захворювань. Напрямок, який є вкрай важливим, це саме забезпечення ліками. Тому що ми розуміємо, що одна справа – це доступ до саме надання медичної допомоги, а друга – це супровід тими ліками, які найчастіше закуповувалися за рахунок коштів державного бюджету. По факту, основна стратегія тут реформування або підлаштування під умови військового стану полягала в тому, що на західні регіони, де в нас була більша кількість людей, які вимушено були переміщені по території країни, туди ми почали спрямовувати трішки більше партії лікарських засобів і сформували певний буфер приблизно від 20 до 25% в залежності від групи. Саме хвороби. Але цей буфер, він є якраз достатнім для того, щоб забезпечити ліками вимушено переміщених осіб. Ми також розуміємо, що певна частина людей виїхала за межі країни. І за рахунок співпраці з Європейським центром контролю за захворюваннями і з департаментами або міністерствами охорони здоров'я інших країн було налагоджено обмін інформацією, особливо те, що стосується пацієнтів, які мають вже певні схеми або курси лікування, які призначені на територію України. Тобто, фактично, людина, яка виїхала, наприклад, з ВІЛ-інфекцією або з туберкульозом з України до Польщі, вона там може звернутися до волонтерів або до закладу охорони здоров'я. І за запитом медик може запитати історію хвороби і отримати інформацію щодо курсу лікування або типів лікарських засобів, які використовувалися в Україні.
Ну, я нагадаю, сьогоднішню програму створено за підтримки партнерства «Зупинимо туберкульоз Україна». Пані Яно, ну, з того, що почули від пана Кузіна, тут, безумовно, проблема з внутрішньопереміщеними особами і з тими, хто поїхав вимушено за кордон, хто тікав від війни. Ну, це також дуже серйозний виклик і серйозна проблема. Як змінилась загалом робота медичної системи МОЗу, конкретно вашого департаменту, в зв'язку з людьми, які вимушено мали переміщатися по державі? Так, абсолютно вірно. Тут слід зазначити, що дійсно є два напрямки. Перший напрямок – це робота з внутрішньо переміщеними всередині країни, а друге – це праця з тими, хто виїжджають за кордон. І дуже швидко ми змогли адаптуватися для того, щоб створити систему переадресації пацієнтів і всередині країни, і в тому числі зв'язуватися з іншими країнами. Я дуже дякую Міністерству охорони здоров'я, і велика робота була проведена з боку тієї організації, яку я представляю, Центр громадського здоров'я. Що стосується координації і організації переадресації пацієнтів за кордон, то тут одним із наших основних партнерів виступила Європейська організація, Всесвітня організація охорони здоров'я, ВОЗ, так, і український офіс, і європейський офіс. І фактично дуже швидко створена була окрема захищена система обміну даних. Це цілий окремий канал, який на захищених серверах, тому що, ну, зрозумієте, це передача персональних даних про туберкульоз між різними країнами. І ВОЗ, ми просто були вражені, наскільки швидко вони могли нам допомогти в цьому, але ми дійсно почали комунікувати практично з перших днів. Ми вже відчули, що велика хвиля людей виїжджає за кордон, і ми розуміли, що ми з цим стикнемося. В тому числі Всесвітня організація охорони здоров'я, вони зробили такий калькулятор, оціночні числа для країн, залежно від того, скільки пацієнтів, скільки взагалі людей до них емігрувало, скільки у них може бути виявлено туберкульозу і які заходи треба вживати для того, щоб мати настороженість і працювати з одного боку для того, щоб виявити симптоми туберкульозу, а з іншого боку, це також дуже важливий аспект, щоб не стигматизувати. Уявімо собі, люди виїжджають за кордон, вони в розпачі, в стресі, вони і так відчувають всі ці негаразди життєві, скажімо так. І стигма, вона немає кордонів, немає меж, навіть для європейських країн, як виявилося, що це також може бути актуальне. Тому що зроблено? Фактично, по кожному пацієнту ми можемо передати інформацію і від української сторони. Наша організація, ми зв'язуємося через Всесвітню організацію охорони здоров'я або напряму. В кожній країні є визначена основна відповідальна особа, яка далі допомагає нам в межах тієї країни, яку вона представляє, робота, куди звернутися людині. Чому так складно, мене питають? В цьому виявилася основна проблема, це не проблема, це якраз досягнення. Це те, що в європейському регіоні немає такої кількості людей з туберкульозом і, відповідно, немає таких вертикальних, як у нас, досить таких потужних фтизіопульмологічних служб. У них звичайні інфекціоністи, пульмонологи, сімейні лікарі, але фактично в жодній країні європейській немає окремо фтизіатрів, ну, за винятком тих, які є поруч з нами. Там Молдова, Румунія, тут у нас дещо схожа ситуація, скажімо так. Тому в цьому і була проблема з тим, щоб все-таки визначити одну особу в країні, яка потім далі, залежно від того місця, в якому перебуває пацієнт, допомогла сконтактувати, в який конкретно медичний заклад можна звернутися, передати ліки. Це була наступна складна проблема, адже якщо немає пацієнтів, немає медичної служби такої, то відповідно і немає таких заготовлених препаратів, які б нас чекали. Тому я настільки вдячна, кожна абсолютна країна, настільки всі згуртовані, ви знаєте, та підтримка, яку ми зараз відчуваємо в підтримці України у боротьбі з нашим ворогом, от така ж підтримка, вона абсолютно на всіх рівнях, і в тому числі з боку медичних систем. Дуже швидко передавалися нам дані, дуже швидко комунікували по телефонам, по електронці, зверніть увагу, там є такий пацієнт. Тому, по суті, нам для тих, хто до нас зверталися, нам вдалося організувати тим, що пацієнти продовжили лікування, і ліки там в основному через страхові медицини замовляли для таких пацієнтів. Десь ми передавали, в тому числі через неурядові організації, ліки.
Польща за сприяння Всесвітньої організації охорони здоров'я, лікарі без кордонів взагалі отримала 100 курсів протитуберкульозних препаратів. Якщо Молдова, наприклад, вони, мабуть, на третій день війни мали внутрішній наказ по Міністерству охорони здоров'я своєму Молдовській Республіці з тим, що всі пацієнти, які будуть виявлятися туберкульозом з України, мають на загальних правах отримувати лікування. Це один із таких просто прецедентів, наскільки швидко діяли різні системи, розуміючи цю важливість продовження лікування і допомоги, підтримки цих пацієнтів. Що стосується нашої країни, тут велика робота Міністерства охорони здоров'я і Національної служби здоров'я, які зразу почали великі комунікаційні кампанії, що пацієнт може звернутися, не залежно від свого місця. Іноді втрачалися медичні дані, в тому числі допомога була, як відновити, коли ці дані неважливі, якщо там інвалідність, то продовжувалась і так далі. Тобто намагалися максимально швидко врахувати всі основні проблеми, з якими в доступі до медичної допомоги можуть стикатися пацієнти. І якщо десь є людина, яка не знає, де продовжити лікування, є на сайті Центру громадського здоров'я інформація, на сайті Міністерства охорони здоров'я, є мої контакти, тому що я є особисто такий focal point, чи основна відповідальна особа, яка може зв'язатися з будь-якою країною, там, де потрібно мені, ВОЗ допоможе і конкретного пацієнта перевести. В нашій країні також дуже розповсюджені, знову, МОЗ, сайт Центру громадського здоров'я, є контакти усіх протитуберкульозних закладів, як то хтось не знає, куди можна звернутися всередині країни, також або дзвоніть до мене, є наші і гарячі лінії по туберкульозу, будь-які соціальні проекти, тобто всі орієнтовані в тому, щоб допомогти людині знайти інформацію, мотивувати її і провести цей шлях, щоб вона все-таки потрапила до медичної служби. І не перервала лікування, так, що важливо. А скажіть, пані, просто цікаво, на цьому моменті зрозуміло, що ми своїм всередині країни максимально допоможемо і всі дані відновимо, і ті люди, які, можливо, втратили там чи лікувальні картки свої, таке інше, все буде відновлено. Тут цікаво зрозуміти, ну, можливо, відсотково, яка кількість хворих, які тут отримували допомогу, поїхали зараз за кордон. Чи є вже певна статистика, чи ще поки рано говорити про якісь такі цифри, бодай приблизні? Ну, по-перше, складність пов'язана з тим, що люди мігрують, і частина пацієнтів, вони поїхали за кордон, потім вони повернулися. І це такий досить динамічний процес, як всередині країни, як і за кордоном. Люди не завжди залишаються на тому місці, шукають іноді кращих для себе можливостей і так далі. Тому статистика, вона досить попередня. Звичайно, що не так багато часу для того, щоб говорити про якісь загальні тренди, але з того, що ми маємо, 4% пацієнтів виїхало за кордон, це десь близько 260 пацієнтів і там більше 40 країн, взагалі до яких поїхали наші пацієнти. Ого. Найбільші країни, які прийняли наших людей з туберкульозом, це Молдова, Польща, Німеччина і Чехія. Там найбільше пацієнтів. Є країни, де по одному пацієнту, там дещо більше. Що стосується пацієнтів внутрішньо переміщених, тут схожий відсоток, також 4% пацієнтів, які продовжують лікування в інших регіонах. Але що нас насторожує? Це дещо менше, ніж до цього ми реєстрували в тих регіонах, які зараз для нас такі з особливою увагою. Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська область. Тому є такі застереження, що ми можемо не знати про всіх пацієнтів, і насправді частина пацієнтів може перебувати в окупаціях. Скільки пацієнтів може бути нових? Скільки пацієнтів може в тому числі не зі своєї волі перебувати в Росії зараз? І ми не знаємо, наскільки там сучасні протоколи. Тому що у нас і Міністерство охорони здоров'я, Центр допомагає. Ми кожного року оновлюємо стандарти надання медичної допомоги. І зараз, не дивлячись на те, що війна, ми не припиняємо свою роботу. Бо ми знаємо, як людям важливо отримувати самі кращі можливості, будь-які інновації, будь-які препарати, які мають кращу ефективність. І от якраз зараз Міністерство охорони здоров'я на затвердженні новий наказ, новий стандарт надання медичної допомоги, який найближчим часом буде затверджений. За якими стандартами лікують в Росії? Я не знаю, знаєте навіть, чи є там взагалі ці стандарти, пані Яно. Ми продовжимо розмову. Да, давайте ще доєднаємо до нашого етеру ще одного спікера про успіхи боротьби з туберкульозом та впровадження
інноваційних нових технологій в регіонах. Нам готова розповісти лікар-фтизіатр, завідувачка клініко-діагностичним відділенням номер 1 Полтавського обласного клінічного протитуберкульозного диспансеру Катерина Матвієнко з нами на зв'язку. Пані Катерино, добрий вечір. Я вам дякую, що ви долучаєтесь. Що добре нас чути? Доброго дня. Добре чути. Ми тут говоримо про нові технології щодо лікування туберкульозу. Скажіть, що застосовується нового у вашому регіоні? Як взагалі цей процес у вас відбувається і де? І скільки пацієнтів вдалося залучити до такого нового лікування? Так, ми в районі дуже широко використовуємо сучасні технології, так би мовити, діджиталізуємось. У нас є відеодот і новинка смартбокси. Ми їх отримали в червні, і от з червня дуже активно впроваджуємо взагалі в області. У нас є 130 смартбоксів, і я скажу, що 90% із них ми вже використали. Нам дуже подобається, зручно як медичним фахівцям, так і пацієнтам. Ми можемо таким чином забезпечувати безперервне контрольне лікування наших пацієнтів. Також ми можемо відслідковувати з допомогою гаджетів, чи дійсно ці смартбокси відчинялися, чи пацієнт приймав ліки. Тому це ноу-хау на даному етапі нам дуже подобається. Так же само ми продовжуємо говорити про відеодот. У нас є для цього всі технічні можливості. Ми забезпечені комп'ютерною технікою, планшетами, ноутбуками. Я так розумію, що хороші відгуки не тільки від пацієнтів, а й від лікарів. Від лікарів в першу чергу. Це полегшує? Це дуже полегшує життя, звичайно. Але в нашій реалії, в наші часи, основним нашим завданням було зберегти лікування пацієнтів, безперервність лікування, навіть в цих складних обставинах, в яких ми опинилися. Тому для пацієнтів це дуже зручно. А скажіть, пані Катерино, загалом? Загалом у вас, зокрема в регіоні, як змінилася ситуація з захворюваністю після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення? Я думаю, що вона безумовно змінилася ще з року 2014-го, коли в принципі у нас почалася війна. Але зараз проблем стало набагато більше після лютого місяця. Так, на жаль, після повномасштабного вторгнення ми маємо приріст статистичний по туберкульозу, але це очевидна ситуація, на жаль. Але ми намагаємося вчасно боротися з цими всіми викликами, надавати ефективну допомогу, обстежувати пацієнтів, вчасно розпочинати лікування, підлаштовуватися під кожного пацієнта, забезпечувати контрольоване безперервне лікування. Пані Катерино, хочеться запитати загалом, чи виникають часто проблеми, до прикладу, зі зв'язком, зокрема у вашому регіоні, от коли людині дуже терміново потрібно вирішити гарячі запитання, поспілкуватися з лікарем, щось уточнити по лікуванню, по безпосередньо препаратах. Як вдається вирішувати такі проблеми, який час витрачається на це? Наше завдання – максимально швидко відреагувати на будь-яку проблему, яка виникає у пацієнта. Ми 24 години на телефонному зв'язку. Ми даємо безпосередні свої контакти пацієнтам, всі лікарі, медичні сестри. Звичайно, нам дуже допомагають в лікуванні смартбокси, адже вони не потребують безпосереднього інтернет-зв'язку. Тобто, коли у людини він з'явиться, ми отримуємо дані від пацієнта. Ну, звичайно, реалії наші складні, але я мушу сказати, що Полтавський регіон на даному етапі непогано справляється з перебоями зі зв'язком, зі світлом. Ми кожного дня контактуємо з нашими пацієнтами. Спасибі вам і за вашу роботу, і за те, що доєдналися, пані Катерино, до нашого етеру. Катерина Матвієнко була з нами на зв'язку. Вона лікар-фтизіатр, завідувачка клініко-діагностичним відділенням номер 1 Полтавського обласного клінічного
протитуберкульозного диспансеру. Подобається лікарям, бачите, в регіонах. Кажуть, що працює дуже круто ця система. Але я би хотіла ще раз нагадати, що сьогоднішню програму створено за підтримки партнерства «Зупинимо туберкульоз Україна». Головне, пам'ятайте, туберкульоз виліковний. Україна має весь арсенал засобів для його подолання. Пані Яно, я би все-таки хотіла ще продовжити розмову про і вимушено переміщених осіб. І скажіть, тестування, в принципі, на туберкульоз в регіонах, наскільки доступним воно є для людей, які, до прикладу, от змінили місце проживання? Так? Чи розуміють вони, куди їм звертатися? Хто буде їхній лікар? Як оцей процес вдалося налагодити міністерству? А з боку Міністерства охорони здоров'я головне, що було зроблено, це те, що була побудована система. Тобто є нормативно врегульованим питання, що ти можеш звернутися до іншого лікаря. Якщо от якраз звучало перед тим питання доступ до медичних даних, от в туберкульозі такої проблеми фактично немає, тому що у нас і ще до війни за багато років була створена електронна система, вона називається ЄТІБІ-менеджери. В цьому ЄТІБІ-менеджері є історії хвороб всіх абсолютно пацієнтів. Тому якщо людина втратила всі записи, вона може звернутися до закладу, де вона лікувалася. Ні, вона може звернутися до нового закладу, дати свою згоду. І тоді медики зможуть звернутися до Центру громадського здоров'я, до мене особисто або до команди, яка зі мною працює. І ми тоді зможемо винайти ці дані, і в тому числі, якщо треба їх пацієнту передати за кордон, наприклад. Ми вплоть до того, що ми навіть перекладаємо на ту мову, в основному це англійська, але були прецеденти, коли перекладали, іншими мовами і даємо пацієнту. От мій ефект, знаєте, пані Яно, я просто пригадую, який був шквал критики, якогось незадоволення, коли переходили на цю електронну систему, так, від з паперової на електронну, казали, що наскільки це все важко. А от вам зараз маємо ефект, по суті, і воно працює на практиці. Ми просто почали дуже давно. Ми свою електронну систему впроваджували ще в 2012 році. І шквал цього негодування ми пережили ще 10 років назад. Тому зараз перше, що дзвонили, питали медики, Ян, чи все в порядку з ЄТІБ-менеджером, чи точно він не буде пошкоджений, чи він там надійно збережений, чи є в області дані. Такі навіть питання були. Тому хочу всіх запевнити, що все нормально, система працює, і ми не допустимо, щоб з нею були якісь негаразди, чи вона припинила своє функціонування. Тобто створена система – це основне. Але чого не вистачає, це все-таки на практиці ми дивимося. І з того, що ми бачимо, дійсно пацієнти стикаються зі складнощами, куди звернутися, чи приймуть там, чи немає документів і так далі. Тому я за те, що звертатися за офіційними роз'ясненнями до Національної служби здоров'я, до міністерства. Дуже багато за час війни було інформації, в якій і телефони гарячих ліній, і по Національній службі здоров'я. Є окрема гаряча лінія, яка працює саме з питань ВІЛ і туберкульозу. Тому забув усе, нічого немає, дзвонити на ті телефони, які так звертатися до того, в кого є інтернет, і з'ясовувати, боротися не тільки за незалежність, не тільки за кордони нашої держави, а й за власне здоров'я в тому числі. І ми хочемо, щоб пацієнти там, де треба, також докладали певних зусиль, скажімо так. Пані Яно, у нас зовсім небагато часу до завершення нашого етеру, але я не можу не спитати. Знаєте, війна війною, а зрозуміло, що хвороби вони є, і вони будуть. Чи вдається проводити якусь превентивну, профілактичну роботу щодо боротьби з туберкульозом? Роз'яснювально, зрозуміло, що так, але от медики на практиці. На сьогоднішній день основний доступ є. Це щодо чого? Щодо того, що певним групам підвищеного ризику на туберкульоз треба проходити різний комплекс обстежень. Це медики знають, вони знають, хто входить до підвищених груп ризику, звертатися за медичною допомогою, щоб виключити активний туберкульоз, для цього провести таке обстеження. І в тому числі є певні групи, які мають отримувати профілактичне лікування або лікування латентної туберкульозної інфекції.
А найбільш такі розповсюдження, до яких це відноситься, це пацієнти з супутньою ВІЛ-інфекцією, це пацієнти з деякими імунодефіцитними станами, це люди, які контактували з людьми, які хворіють на туберкульоз. Mm-hmm. А таким людям треба отримати профілактичне лікування. І на сьогоднішній день, що прекрасно, це те, що є доступ до ліків, є безкоштовне це профілактичне лікування. Навіть більше того, в умовах війни, буквально в вересні місяці, ми отримали поставку нового препарату, якого ніколи не було в Україні. Він називається Rifapentin. В чому прелість цього препарату? Це те, що він для певних груп таких пацієнтів скорочує терміни лікування. Тобто є певні такі категорії, які можуть з допомогою цього препарату лікуватися, профілактувати розвиток туберкульозу шляхом його отримання лише одного місяця. Так? Тобто традиційні стандартні профілактичні курси вони складали 3 або 6 місяців. Там, залежно від схеми, залежно від обставин і так далі. І є там певні режими, в яких можна приймати цей препарат лише раз на тиждень. І тоді там, правда, термін лікування буде 3 місяці, але це теж хороша нагода. У всіх різні обставини, тому це якраз предмет, знаєте, коли враховуються інтереси, побажання пацієнта і думка лікаря, наскільки та чи інша схема чи препарат можуть застосовуватися. Тому не втрачати шанс звертатися до свого сімейного лікаря. Якщо у вас прекрасний сімейний лікар, він скаже вам, чи відноситеся ви до групи підвищеного ризику на туберкульоз, чи треба звернутися за якимсь додатковим обстеженням. Але зараз те, що ми бачимо, на жаль, медична система, особливо в тих регіонах, в яких активні бойові дії, не завжди справляється і не завжди проводять цю роботу по формуванню категорій пацієнтів, які підлягають профілактичному лікуванню. Тому, знову ж таки, для себе можна, якщо цікаво, перевірити на сайті Центру громадського здоров'я, є інформація, її можна додатково почитати, вивчити, в тому числі є анкетування скринінгове онлайн, так можна в пошуковик вводити анкета скринінг на туберкульоз. Пройти дуже прості питання, витратити всього 3 хвилини свого часу, але принаймні вже зорієнтуватися, чи є ризик захворювання на далі. Туберкульоз, так. Спасибі вам за розмову, пані Яно. Яно, це дуже важливо для того, щоб кожен українець сьогодні розумів перше, що він захищений, що держава про нього дбає, що йому є куди звернутися, він не буде залишений один на один зі своєю проблемою. Але тут варто ж також і зазначити, що кожна людина, зокрема, має думати в першу чергу сама про себе. Тому що ми знаходимося зараз в такій непростій ситуації, коли ми маємо бути всі разом, але піклуватися про себе. Дякую вам величезно за розмову, за те, що ви сьогодні були нашою гостею. Шановні наші глядачі, спасибі вам, що ви нас дивилися. Бережіть себе, не займайтеся самолікуванням, одразу йдіть до лікаря, там одразу вам допоможуть. Я нагадаю, у студії зі мною була керівниця відділу управління та протидії туберкульозу Центру громадського здоров'я МОЗ України Яна Терлієва. До наступної зустрічі, побачимось.